Доброе утро, дорогие друзья. Ну что же, Бомбарбия ТВ снова с вами в прямом эфире. И сегодня мы говорим на обычные жизненные темы. Сколько долго можно заниматься или быть погруженным в один и тот же вопрос. Скоро уже будет полгода, примерно 24 августа у нас будет полугодие, как случилась трагедия с нашей страной, как многие наши граждане покинули территорию страны. Мы помним все этапы, какие сопутствовали выезду и нашей жизни, и перемещению украинцев из одной части территории Украины в другую и за рубеж. Сначала это была тема, как уехать, потом как пересечь границу, потом где остановиться, потом как получить помощь, потом что с этим все делать, потом как прийти в себя. И вот у нас уже по истечению 5 месяцев или практически 6 уже месяцев скором наступает, жизнь берет свою, наступают вопросы, которые все-таки больше беспокоят повседневностью, больше беспокоят, скажем, каждого из нас, как дальше жить, как жить в нормальной атмосфере, как планировать. И один из таких вопросов – это досуг. Досуг и, в принципе, времяпрепровождение, как сохранить свое эмоциональное здоровье, как сохранить эмоциональное здоровье близких, детей, что, в принципе, делать, потому что мы все понимаем, что нельзя быть погруженным постоянно в одну и ту же тему, проблематику и проблематику войны. У меня на связи сейчас на прямой связи Люксембург, моя коллега, моя хорошая, добрая, старая подруга Настя Кичигина. Настя, приветствую тебя. Доброго дня, ми з України, але тимчасово знаходимося в Люксембурзі. Дякую, дякую, рідненька. Якщо дозволиш, я продовжу російською, бо не хочу псувати ефір так моєю українською мовою, але буду намагатися time to time. Видиш, час від часу буду намагатися переходити на мову, розмовляти з тобою мовою. Дякую тобі, що ти розмовляєш мовою з нами. Скажи, пожалуйста, ти знаходишся там уже практически полгода. И я помню, что ты даже очень оперативно, быстро устроилась на работу. То есть ты, в принципе, как сказать, недолго была погружена, постаралась выйти быстрее из этой всей ситуации, связанной с новостным фоном военным. Скажи, пожалуйста, когда к тебе пришла необходимость остановиться от поиска помощи, остановиться от того, как устроить ребенка в школу, остановиться в вопросах работы и вернуться к вопросам культуры, отдыха, развлечения, хотя бы от того, чтобы, для того, чтобы отвлечь себя, ребенка от ситуации, которая происходит с тобой, от бытовой даже в Люксембурге в том самом? Ти знаєш, мені здається, я навіть не зупинялася. Я і зараз продовжую шукати якісь шляхи. Розумієш, для того, щоб чому ми шукаємо якісь, займаємо себе завжди, тому що нам так легше, нам тимчасово переміщеним, які знаходяться в різних країнах, нам легше. Тоді, коли ти щось робиш, коли ти себе чим займаєш, ми тоді не думаємо про те. Ну, нас не залишається просто часу думати про те, що там відбувається, і ми шукаємо шляхи, як би допомогти і чим би себе зайняти, щоб просто не думати про це. Я зараз я не зупинялася, але що я хочу сказати, чим займаються в нас тут українці? Вони займаються в основному волонтерською допомогою. Це, мабуть, у всіх країнах, це чим себе займають українці за кордоном, це волонтерською допомогою. Намагаються влаштовуватися на волонтерські центри, намагаються допомагати тим, хто приїжджає, намагаються допомагати тим, хто тільки думає виїжджати. Таким у нас у Люксембурзі я знаю декілька організацій, які займаються волонтерською допомогою і допомагають українцям. Це «Ukrainian і Слава Україні», це дві такі організації, досить такі потужні волонтерські організації. Що вони роблять для українців? По-перше, вони організовують, от як ти кажеш, досуг. Так, от вони повністю взяли на себе організацію цього досугу. У нас, наприклад, ця організація кожний день проводить якісь майстер-класи. От, наприклад, то була йога, там дуже ж багато людей повиїжджало, які там і майстер з йоги, і майстер з масажу, і різні танці, хто викладачі танців, хто мав свої танці в
Україні. І от вони в цій організації, вони не створюють такі, як кружки, угу. Вони створюють такі об'єднання, угрупування і запрошують людей. І таким чином наші люди, ну, наші українці мають змогу приходити на такі заняття. Люксембург, що так. Хочу розповісти. Люксембург – це досить маленька країна. Країна для заробляння грошей. Uh-huh. Тобто сюди люди приїжджають, заробляють гроші, а витрачають вони вже намагають, тому що тут дорого, і вони намагаються витрачати їх у Франції сусідній та у Бельгії. Але найпопулярнішим місцем для відпочинку як люксембурзів, так і вже й українців у Люксембурзі стали басейни. Басейни тут майже на кожному кроці, в кожній маленькій містечку, в кожному маленькому містечку, в кожному тілі, так, ну, uh-huh. Тут такі не села, тут такі як містечки. Тут ми маємо можливість ходити до басейну, і ми повністю використовуємо цю можливість. Зараз розповім, скільки воно коштує. По-перше, а в українців, ну не тільки в українців, я знаю, що тут вже ж дуже багато біженців не тільки з України, а з різних країн, то уряд Люксембургу надає таку спеціальну допомогу і оформлює, ну, для українців такий як культурпас. Це такий як картка пластикова, вона оформлюється на рік, вона є безкоштовна, ти йдеш до свого місцевого, як гміна це називається, до свого місцевого як управління гміни, і тобі виписують такий культурпас, він дає можливість тобі посіщати басейни. Басейни і різні інші виставки, наприклад, якщо вони проходять, якісь фестивалі, якісь музеї, дуже багато безкоштовний вход в музеї. І от для наших людей це стало якби, ну, це дуже-дуже отдушина, як ти кажеш, для тут в Люксембурзі. Дуже багато наших співвітчизників використовують цей культурпас, ходять в басейни, ходять в музей. Скажи, пожалуйста, вот, ну, про соотечественников понятно. Лично ты, вот какой у тебя набор отдыха? Музеи, фестивали, конференции, выставки здесь, в Люксембурге непосредственно? Я тобі хочу сказати, що в мене немає часу на відпочинок, тому що я працюю. Ну, як немає часу? Час від часу я теж ходжу в басейн з донькою, тому що це... Я людина, яка любить використовувати раціонально час. Якщо десь далеко треба їхати, то я не поїду. Так само я вважаю, що... Стимулюю питання моє, тому що я хотів узнати, чи надихає тебе відвідування заходів. Такі, окей, коли ти бачиш календарь событий, допустим, что-то есть такое необычное, там выставка, не знаю, выставка, давай, чего может быть выставка? Выставка жуков-короедов, например, какая-то интернациональная, или что-то такое необычное. И ты говоришь, о, классная идея, дома можно было бы такое сделать, когда я вернусь там, или предложу такое реализовать. Вот такие вещи есть, которые могли бы тебя, ну, давать тебе какие-то идеи, подталкивать тебя, вспомнить, что это могло быть. По-перше, в мене дуже багато, так як я працюю в школі, то в мене дуже багато ідей з'явилося з приводу організації дитячого відпочинку в нас, наприклад, в Україні, в моєму місті. У нас тут для дітей, от зараз, по-перше, і українські спільноти організовують майстер-класи, а по-друге, в самих школах організовуються кожен день якісь, наприклад, із того, що мені сподобалось, це була ферма тварин. Mm-hmm. Там можна було б годувати тварин, ну і воно як домашнє господарство, але там контактний зоокуточок. Контактний зоопарк. Із того, що мені сподобалось, це басейни, так само діти дуже багато восторга. От від цих далі ми були із того, що мені сподобалось, ну, музеї, це так, стандартно теж можна організувати. Із того, що в нас був такий як парк, там був зоопарк і там був парк атракціонів, тобто воно все разом. Я думаю, що при бажанні тут можна знайти, що робити. Я не знаю, як на рахунок, наприклад, тут дуже мало таких якихось
не знаю, духовних більш театрів, тут аматорські в основному театрі, але все, що тут і театри, і кіно, але воно все на французькій і на люксембурзькій мові, то я не знаю, на рахунок наших співвітчизників. Слушай, ти ж упомянула вже несколько раз басейни, хорошо, ми давай на них зараз подробніше остановимося, раз такой у нас і сезон, скажімо так. Чем, были ли у тебя дома бассейны открытые вот для общественного посещения в твоем городе, либо в стране, в Украине ты, может, посещала такие бассейны? Если нет, то хорошо. Как выглядят люксембургские бассейны, например? Как они, я имею в виду, что они в себя включают? Это просто какая-то там емкость с водой или что-то еще есть, какие-то инфраструктуры вокруг бассейна? Там, как это все вообще работает и чем, в принципе, тебе это привлекает, чем нравится, кроме того, что это охладиться в такую погоду сегодня? По-перше, це приваблює тим, що я вже говорила, що майже в кожній маленькій селищі є басейн, або до нього є доступ, щоб недалеко. В моєму місті, в Миколаєві, у нас три басейни є, один великий і два таких просто для плавань. Ну, просто басейн для тренувань, без ніяких там, один є із гірками, а всі останні просто басейн для плавання, для тренування. Один басейн навіть був в моєму районі, де я раніше жила, але я тобі говорю, що я ні разу там не була, тому що він не просто поплавати я не люблю. Тут басейни, вони включають в себе, по-перше, горки. Тут комплекс. От басейни, вони в основному включають комплексне таке, як відвідування. Там є джакузі, там є різні такі, як лінива річка, там, чи, наприклад, масаж, гідромасаж, чи, наприклад, гірки. В кожному басейні є гірки, в кожному басейні є вишки, і в кожному басейні є просто окремо дитячі такі, дитячий басейн маленький. В кожному басейні. Це, по-перше, що, тобто, ти не просто прийшов поплавати, а можеш якось, наприклад, для дітей. Діти дуже люблять, якщо мама, наприклад, в великому басейні, батьки, а діти там на горках або на тих самих джакузі. Тобто відпочинок з родиною, я б так сказала. Акваценттер тобто, для більше, так? Так, акваценттер. І вони в доступі тут поруч. По-перше, це близько. Угу. Тобто не всі, наприклад, якщо там проводяться якісь майстер-класи для українців, або зумба, або танці, або фітнес, то треба їхати ще в цей центр. А басейн, він, в принципі, в кожній гміні і люди мають доступ до басейнів, і оцей культурпас, який має можливість безкоштовно їх приходити туди. Дякую. Скажи, пожалуйста, твої самые любимые заняття і времяпрепровождения, отдых, які були дома у тебе? Есть ли у тебя альтернатива этим же заниматься сейчас в Люксембург? Дома я дуже, так як я мешкала біля річки, мій мікрорайон знаходився біля річки, я дуже любила ввечері, наприклад, виходити гуляти з собакою до річки або проводити біля річки. Ми взагалі мешкаємо біля моря, на вихідні в нас завжди була можливість поїхати на море, в Люксембурзі моря немає, тут є пару озер, які сумнівної чистоти водою. І пляжі тут теж треба добиратися. Я замінила це на, так як Люксембург, він в принципі старе місто, дуже багато старих споруд, тож я просто, як видається час, гуляю по місту, милуюся краєвидами. І взагалі тут, наскільки от я розмовляла зі своїми подругами, зі своїми знайомими, дуже багато хто перейшов на велоспорт. Тобто тут є такі бокси, де можна взяти велосипед. Mm-hmm. Наприклад, встановлюєш програму на телефон, цей телефон завантажуєш і береш велосипед. Тут взагалі все для велосипедистів, окремі доріжки, окремі парки навіть є для велосипедистів. І я ж кажу, дуже багато наших людей перейшли на велоспорт. Тут навіть можна орендувати таку. Я перший раз побачила, як коляска для дітей, що ти чіпляєш дітей і просто везеш і насолоджуєшся. Тут сім'ї, і собачку, і дитину посадили і поїхали. Я вважаю теж один з... Ти ще не пробувала на велосипедом пересуватися. Я тобі відкрию таємницю, я не можу їздити на велосипеді, це не мій вибір.
Ще хочу розповісти, до речі, дуже недавно теж організація проводила такий захід для українців, і я відкрила для себе, проводили на річний клуб, і ну, я не стала серфінг. Я взагалі здивувалася, що на річці можна робити серфінг. Моя дитина з третього разу стала на доску, і це було дуже-дуже цікаво і для круто. Дітей, і для дорослих. Клас. Тобто, коли до човна чіпляють таку вірьовку. Вейкбордінг називається, да, зрозуміло. Да, да, да. Кажи. Те, що з видів відпочинку. Я тебе зрозумів. Слушай, ну ще хотів спросити вже наприкінці нашої бесіди з тобою. Мы знаем, что все ограничения только в наших головах. Люксембург очень маленькое государство, и оно практически находится в центре европейского содружества, вокруг его окружают многие страны. Ну, не знаю, может, или ты, или лично там знакомые, которые вот вы находитесь из наших соотечественников, ограничиваете ли вы себя нахождением только в Люксембурге, или, например, ты просматриваешь календарь культурных событий в соседней Бельгии, Франции, например, или в Германию катаешься там на выходные, просто посмотреть. Насколько я понимаю, расстояния очень короткие. Это, например, как мне от Ирпеня доехать на работу в Киев и назад. Ты можешь сгонять в какой-то из крупных европейских городов. Поделись этим опытом. Так, саме наші, це так як Люксембург знаходиться в майже в центрі, тут Бельгія, Франція, Німеччина, Польща, дуже часто і навіть хіба лінивий тільки не з'їздив у Париж, тому що від Люксембурга до Парижу година їзди. І раніше можна було безкоштовно взяти білет, а зараз ні, вже закрили лавочку. Так, можна ви цю лавочку закрили, то з таким сожалінням, так? Да? Да, в Париж хіба тільки, я не знаю, лінивий не з'їздив. До Бельгії, до Брюсселю, до Брюге, тут 3 години, до Амстердаму, до на море, але на Північне море наші люди мають змогу поїхати. І на вихідні ми також з друзями їздили на вихідні. У Франції є теж. Повертаємося до теми басейнів і аквапарків, вони тут їх дуже люблять, тому що до моря всім далеко, або Північне море, воно холодне. Ми їздили у Францію, є терми такі, хіба вони відомі, я забула, як вони називаються, але вони такі відомі, тому що часто в інтернеті я їх навіть бачила. В ті терми їздили. Зараз розповім, що це за терми. Тут, якщо в Люксембурзі тут басейни окремо, там включено тільки там горки і джакузі, ну, такий як комплекс, то в цих термах у Франції включено сауна, хамам, масаж, тобто ти платиш, зараз скажу, 30 євро це коштує на 3 години, але в тебе там басейн великий, дуже багато різних видів водного масажу. І дуже хамам, сауна, навіть сауна з якимись кріосауна, це коли льод на тебе виливають. Ну, тобто це дуже великий комплекс. Я навіть не у всі комнати. Спа-центр большой, да, зрозуміло. Так, спа-центр. Такий спа-центр. От і ще ми окремо їздили. Є в Бельгії Леголан, ну як Леголан, це для дітей такі, такі розваги, центр, ну всі знають, що таке Леголан. Знаю, це як Діснейленд, дуже багато, ну ті, хто мають більше змоги, їздять. Ми ще не добралися, але я думаю, що це скоро станеться. І в Німеччині теж є такий комплекс аквапарків. От на вихідні люксембуржці і зараз уже і наші співвітчизники дуже часто їздять. Ще одним із видів времяпровождення наших людей – це шопінг. Шопінг у Німеччині. Хорошо, сейчас мы тогда по цифрам, если ты позволишь, быстренько. Я сейчас должен сделать одно сообщение. Уважаемые зрители, пожалуйста, оставляйте ваше сообщение, ваш опыт досуга в тех странах, в которых вы сейчас находитесь, либо находились, посещали. Чем вы занимаетесь, чем вы занимались или видели, чем занимаются интересным другие граждане или этих государств, или наши. Вот. Также вы можете сделать взнос благотворительный нашему каналу, если, конечно, вам интересно это. Подписывайтесь на наши новости, потому что много чего интересного можно узнать. Не только о ситуации, связанной вокруг вынужденных переселенцев, также о туризме наш канал имеет много информации. Настенька, ну давай, еще одну минуту я все-таки у режиссера выкручу. Ты сказала, лавочка прикрылась. Кратко, где лавочка не прикрылась и кто тебя гавкает, как зовут?
Запускай, пускай, запускай. Как его? А ну-ка. Это Фоксик у тебя там, да? Нет, это у меня Джек-Рассел. Джек-Рассел? Ой, красавчик какой. Ему же надо 5 раз в день гулять. Привет, Джек-Рассел. Да. Ну все, так бы и работали с ним, а то посадила дитё там на пол. А что вам оставили, кстати, по Люксембургу? Что вам оставили, какие возможности бесплатные в плане транспортных? И если бы их не оставляли, допустим, сколько стоит поездка в Германию на шопинг либо во Францию? Билеты, сколько цены? Так, давай, кратенько, минутку, мы расстаемся. Зараз, як ви знаєте, що Германія зробила за 9 євро на місяць, за 9... Что-то поменялось. Я вышел из отпуска и просто знал, что эфиры 20 минут, а у нас сейчас с тобой 10, поэтому все, не спешим. Продолжаем. Давай, что Германія? Германія, Німеччина зараз для українців зробила такий, як теж квиток за 9 євро на цілий місяць, де ти можеш купуєш один квиток на цілий місяць, і ти можеш можеш їздити на потягах і на цілий місяць. Ну, це лише кошти, в Німеччині, так? Не... Да, це в Німеччині, а в Люксембурзі він взагалі безкоштовний транспорт, я вже наголошувала це для всіх, в Люксембурзі безкоштовний транспорт, всі види транспорту. Зараз, на жаль, в Францію ми не можемо поїхати. Безкоштовно не можете. Безкоштовно ми не можемо у Францію поїхати, треба купувати білети. І я хочу сказати, у Франції дуже швидкісний потяг, і там білети коштують від 80 євро за в одну сторону. І так, в Бельгію ми теж не можемо вже їздити безкоштовно, тільки лише якщо ти вони бачать, що ти з багажем або прибуваєш, або їдеш в посольство. І то там треба домовлятися. Ну, в Бельгію проїзд коштує не так дорого. Я до сестри досить часто їжджу в гості. Це 22 євро в одну сторону коштує. Це такий інтернешнл потяг такий, так? Да, інтернешнл потяг. А от такі моменти, ці бла-бла-кари, там, автобуси, таке, от є чи ні сообщення? Все це? Я не знаю, потягом, тут вигідніше і дешевше потягом, ще можна літаком, бо з Люксембурга дуже багато літаком подорожують, теж є аеропорт, і найдешевші квитки я дивилася, бо я летіла в Україну в Кишиньов, то найдешевші квитки йдуть в Мілан, тому що в Мілан, чому? Іспанію, я не знаю чому так, ну, мабуть там буквально 12 євро коштує квиток з Мілан з Люксембургу. В Мілан, Іспанія найдешевша це країна і чомусь Нідерланди, тому що Нідерланди не поруч, Нідерланди, Бельгія, можна полетіти літаком. Я ще хотіла розповісти про наші, наприклад, от українці, да, там ми про масаж і про салонні процедури, наприклад. Давай. Тут це дороговато виходить, але воно все співставляється з твоїми заробітками, тож якщо не співставляти з зарплатами в Україні, то дорого, якщо співставляти. Якщо ні, то в принципі, хоча тут ціни на процедури теж. Ну, у нас теж, я скажу, зарплати не виросли, а ціни виросли і намного виросли. Кое-где до 100%. Ну, от, наприклад, на масаж, от в мене попередня хост фемілі, вона ходила на масаж. Масаж тут коштує 80 євро. Це загальний масаж. Це один сеанс. Наприклад, фітнес-клуби, от я знаю, в нас дівчата дуже полюбляли фітнес-клуби, і в Україні дуже часто ходить, я навіть сама була, то тут абонемент, наприклад, на півроку коштує 400 євро, 300-400 євро. Так, це, але там включені, там, по-перше, тобі, як тренера там ідуть, якщо в нас, наприклад, в фітнес-клубі тренер, ти маєш індивідуально якийсь займатися, так? То тут програма тобі включена. Подожди, 400 євро півроку, хорошо, яка середня заробітна плата для місцевого жителя? 3-5 тисяч? 4 тисячі євро, тобто за півроку 400 – це нормально. Скільки платять вони за годину вимушеним переселенцям зараз? Від якої мінімально? За годину, або в місяць? Півтори?
Я не знаю, скільки за годину платять, mm-hmm. тому що я, наприклад, за 20 годин я отримую 1500 євро. За 20 годин праці? Да, за 20 годин праці в тиждень. Тиждень. Це в тиждень. В тиждень 1500 ти отримуєш? В місяць 1500. В тиждень я працюю 20 годин. Тобто 80 годин ти працюєш на місяць десь? Ну, десь так, да. Угу. Ну, півтори. Я чув таке, що і в Бельгії, теж в Німеччині там 1000-1300, півтори – це так. А, ну, коли півтори, то 400 за 400 за півроку за фітнес. Ні, в Бельгії трошки по-іншому. В Бельгії там виплати нормальні. Тобто, якщо в Люксембурзі, тут я вже говорила, що ага. виплати тут для переселенців не дуже, ага. тому що ти, ну, Україна тебе не дуже хоче так содержати, ти мусиш йти на роботу. То в Бельгії спокійно собі можеш отримувати таку саму 1300 виплати і не працювати. Тобто, не, ну, на я чув, що там теж кожні 4 місяці є моніторинг, і вони моніторять, щоб ти не сидів на пособі, шукав роботу собі. Ладно, давай ще коснемося, ти сказала, шопінг в Германії, чому в Германії, і що почем? Тому що в Германії дешевше. Навіть мої хост фемелі їздять на закупи до Германії, там дешевше, там, наприклад, якщо в нас... не знаю, масло коштує 4-5 євро, то там 2-3 євро. Тобто масло, там яке набагато... масло? Косметичне чи масло олія? На хліб мазати. А, це стосується шопінгу, я мав на увазі шопінг, це якісь там... Эти... А, і за продуктами їздять. Ага. Їздять і за продуктами, і за одежею. Наприклад, зараз всі їдуть дітям в школу, от як в нас їздили там, да, в Одесу всі, на 7-й кілометр, то тут їздять і в Германію дітям в школу, тому що там теж на порядок дешевше. Там такі самі, ага. магазини, ага. такі самі бренди, все таке саме, але там на порядок дешевше чомусь. Я не розумію чому, ну, бо Люксембург це дорога країна і там трошки дешевше. У тебе пісик заснув, спіт, видиш? Він вирішив, що... Скажи, пожалуйста, як дорого содержать собаку в місяць? Я смотрю, Джек Рассел обычно не такой кудрявый, как у тебя. Ти його не стрижеш? Сколько стрижка собаки стоит? Я її тільки забрала, я ще навіть її не ставила тут на облік, тому що я все-таки... Може, забрала з дому? Да, забрала. О, і як вона доїхала? Сколько стоїла доставка собаки в Люксембург? Я їздила по неї, до речі, перший раз я хочу сказати велике дякую, мабуть, Укрзалізниці, тому що я їхала в потязі Одеса-Львів, і в моєму вагоні було сім тварин. Тобто ти була в Україні недавно? Да. І не приїхала там в студію обнятися і всяке таке? Настя, дуже... я з тобою, коротше, потім розберуся. Хорошо. Я була дуже швидко, я навіть вдома не встигла усіх обійняти. Я тебе поняв. Хорошо, була... непонятно, що ми, да, не в першу чергу. Ну. І тебе Укрзалізниця розрішила провести собаку безкоштовно? Ні, не безкоштовно. Ти якщо купуєш квиток, там є така як примітка, везете тваринок, 24 гривні коштує білет на тваринку. Mm-hmm. Вона спала зі мною на полці, mm-hmm. на верх. Окей. Я ж тобі говорю, що в моєму вагоні було 7 собак. Тобто Укрзалізниця вже навчилася приймати нормально людей з тваринами. І як ти її з Львова доставляла в Люксембург? Потім, ну, перевізник, такий досить великий автобус, uh-huh. ну, нормальний перевізник, вони їхали в Францію, але через Люксембург. Uh-huh. І, ну, мені довелося купувати місце на собаку. 80 євро коштує місце на собаку. Ага. Бо ми з нею їхали. А то на ми з нею скільки їхали. Коштує квиток в одну сторону? На людину коштує 120 євро. Ага. Ну хоч так. Хорошо, а скільки зараз стоїть корм в Люксембургу для твоєї собаки? Или ти ще з Одеси корм використовуєш? Ні, я не з Одеси. Да, різні, у мене дитина купляє, я не ти знаю. Не знаєш. Ти, тобто, використовуєш виплати дитини для того, щоб купувати своїй собаці корм? Ні, вона сама купляє, вона ходить, вона йде. Я не дуже люблю ходити в супермаркетах, тому у мене продуктами завідує дитина. Настенька, дорогая, половина, дотягнули ми цю половину, я не знав, що вже 30 хвилин розмовляти. Дякую тобі огромне, був тебе безумно рад бачити.
Вот, за то, что ты была в Украине и не сообщила, мы это отдельно с тобой поговорим. Обнимаю тебя. Спасибо тебе, малышки, привет, и собаки твои тоже. Хорошего дня, до следующей встречи. Пока, дорогая. Давай, пока.